Затвердження тарифу на проїзд в нових комунальних автобусах МАЗ та відправлення 337 дітей соціальних категорій до табору «Маяк». В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день! Сьогодні члени виконкому Миколаївської міської ради затвердили тариф на проїзд в нових комунальних автобусах МАЗ. Він складає 5 гривень. Тариф на проїзд у муніципальних автобусах затвердили з третього разу. Кілька засідань до сьогоднішнього для встановлення тарифу не вистачало голосів. Начальниця відділу цін та цінової політики Олена Болечевська каже, 5 гривень – ціна нерентабельна. Втім, поки транспорт працюватиме у тестовому режимі, ціну не підвищуватимуть. З урахуванням вартості зняття з амортизації, те, що я озвучувала на комісії, буде 6,21. При цьому, як я говорила, у нас невизначений пасажиропотік. Нові автобуси вийдуть на маршрути 5 червня. В тестовому режимі працюватимуть 3 місяці. Для того, щоб ми могли зрозуміти реальну вартість проїзду, для того, щоб ми могли зрозуміти, скільки людей проїде на цих автобусах, скільки заробить підприємство і скільки треба буде датувати. Ми повинні поїхати, і остаточний розрахунок ми вам дамо після тимчасової постановки на ці маршрути. Нагадаємо, 21 травня Миколаєві на Соборній площі презентували 23 автобуси білоруського виробництва. Чиновники обіцяли, що на маршрути вони вийдуть через 3 тижні. Пізніше мер Олександр Сінкевич заявив, що в Миколаєві є проблема з набором водіїв на 23 комунальних автобуса, які місто придбав у лізинг за 73 мільйони гривень, так як багато хто переживає за їх цілісність через недобросовісних водіїв. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. Сьогодні з Миколаєва на відпочинок до дитячого табору «Маяк» поїхали 337 дітей різних соціальних категорій. Анастасія Габко – жінка, військовослужбовець та дружина учасника бойових дій на сході України. До табору відправляє 8-річного сина. Так як тато у нас учасник бойових дій, дитина отримала безкоштовну путівку до табору. Їде вперше, ну трошки, звичайно, хвилюється, але настрій загалом добрий, налаштований позитивно. Така підтримка, звичайно, необхідна для дітлахів, адже влітку діти мають відпочивати, оздоровлюватись. Відповідно, це вплине на їх здоров'я протягом року. Звичайно, необхідна така підтримка. Я сьогодні вперше буду їхати до табору на море, і мені буде дуже весело. Я хотів поїхати в табір на море і побути вперше в таборі, бо ніколи не був там. Надія Гетьманцева проводжає до табору сина Дмитра. Хлопець – музикант. Їдуть до маяка з друзями з музичної школи. Отримали путівку від міста, як обдарована дитина. Завдяки нашій музичній школі номер 5. У нас дуже гарна школа. Дітей, які добре навчаються, багато виступають, займають місця. От нас отак нагородили цього разу. Ми завершуємо, закінчили музичну школу. От багато є нагород, багато перших місць, гран-прі. Виступали переможці. Ну, отак. Я займаюся музикою, я граю на гітарі, в оркестрі, на домрі. Літо люблю купатися на річці. Відпочивати з друзями та грати з ними. За рахунок міського бюджету до табору їдуть 10 вихованців комунального закладу «Миколаївський центр соціально-психологічної реабілітації дітей». Діти перебувають у нашому закладі певний час і для зміни для зміни обстановки, там, умов перебування. Нові знайомства, нові спілкування. Це, я вважаю, дуже важливо. Представниця адміністрації табору «Маяк» Ірина Остандова говорить, програма підготовлена для дітей з різними вподобаннями. Програма у нас дуже цікава. Програма у нас дуже цікава. Охоплює як спортивні заходи, так і розважальні. У нас дуже багато спортивних споруд в таборі. Зокрема, мотузковий парк, футбольне поле, баскетбольна площадка, багато альтанок для занять хореографією. Путівки до дитячих таборів придбані за гроші міського бюджету. В цьому році було заплановано оздоровлення 1946 дітей пільгових категорій міста Миколаїв на суму 12 819 600. Сьогодні ми відправляємо 337 дітей пільгових категорій, які потребують особливої соціальної уваги та підтримку, до дитячого оздоровчого табору «Маяк», який знаходиться на узбережжі Чорного моря у селі Рибаківці. Це другий заїзд дітей пільгових категорій.
Депутатка міської ради Наталія Мандзюк говорить, до кінця літа зможе відпочити більше дітей, ніж заплановано. У нас триває друге пленарне, сьогодні третє пленарне, і сьогодні виставлятимуть на порядок денний обов'язково бюджет 2019 рік. Перерозподіл. В цьому перерозподілі понад 900 тисяч гривень є на оздоровлення наших дітей, щоб повністю виконати програму і оздоровити наших дітей. 337 дітей поїхали до табору «Маяк» у село Рибаківка на автобусах у супроводженні патрульної поліції. Правоохоронців задіють, аби дорога для дітей була безпечнішою, говорить речник патрульної поліції Віктор Кірєєв. На кожну колону виділяється по дві патрульні машини, які супроводжують дану колону. На сьогоднішній день у цих колонах від 8 до 10 дитячих автобусів, що привозять дітей, основним завданням патрульних є безпечне супроводження даних транспортних засобів до місця призначення, аби не по дорозі не сталося якихось пригод, надзвичайних подій. Валентина Гурова, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. Учасники громадської організації «Наркологічний центр. Друге дихання» за підтримки адміністрації Корабельного району організували акцію «Намалюй життя в любові, Україна». Учасники акції протягом 2 годин у Корабельному районі міста зафарбовували на фасадах та асфальті написи інтернет-адрес, пов'язаних із продажем наркотиків. На асфальті, будинках, лавочках учасники через трафарет писали слова «Кохай» та «Мрій». 25-річний Сергій Самойленко з 15 років вживав наркотики. Чоловік говорить, причиною стала алкозалежність батька і часті сварки в родині. До наркологічного центру «Друге дихання» чоловіка привела його мама. Від зими 2018 року наркотики не вживає. Ну, зовсім глаза розкриваються на... починаєш помічати зовсім другий світ. По-другому мислити, по-другому бачити людей, навколишню среду і тому подобне. Починаєш помічати закати, розсвіти. Чоловік говорить, сам за посиланнями інтернет-адрес, що розміщені на фасадах будинків, асфальті не заходив. Вважає, їх написів в місті не має бути. Реклами наркотиків на кожному кроці. Можна їх побачити чи... Багато таких от рекламних надписів є. Ми їх закрашуємо, і може хтось і не побачить, знаєте, може хтось проходить мимо. Ну, це треба просто, самі ми не зможемо нічого зробити, але можемо спробувати. Руслан Манецький приїхав до наркологічного центру «Друге дихання» зі Львову. Вперше спробував наркотики в 13 років. Чоловік розповідає, він сирота, виховувався в інтернаті. Тричі був в ремісії, припиняв приймати наркотики на 2-3 роки. Зараз не вживає вже 3 місяці. Сенс те, що ми не байдужі. І так як ми самі залежні люди, і ми йдемо, ми бачимо цю проблему ізнутрі. І ми йдемо, і ми протестуємо проти цього. Тому що у нас є розуміння, що це таке. І коли нас бачать такі ж хлопці, що вживають, вони починають задавати нам різні питання, на які ми можемо відповісти і сказати, що хлопці, ми самі там були, тим займалися. В акції взяли участь 8 представників громадської організації «Наркологічний центр «Друге дихання», 5 представників від управляючої компанії «Місто для людей», 4 працівники Корабельного районного відділу філії Держустанови «Центр пробації» та 3 людини, що знаходяться на обліку в центрі пробації. Владислав Герасименко, інспектор відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Миколаївської області, розповів, що 2 поліцейських також долучились до акції. Представник громадської організації «Наркологічний центр «Друге дихання» Віктор Петренко говорить, мета акції – ліквідація написів інтернет-адрес, пов'язаних із продажем наркотиків. Як показує практика, часто написи наносять на фасадах багатоповерхових будинків, де живе велика кількість людей. Ну і ми стикаємося з цим дуже часто. На 5-9 поверхівках дуже багато написів, щоб наша молодь, діти наші менше бачили цих інтернет-адрес. Тому що зараз вільний доступ, у всіх є доступ до інтернету. У всіх є гаджети і нескладно знайти, набрати, подивитися, що це, для чого це і навіщо це приймають і вживають.
Учасники акції діляться на дві групи та вирушають. На стінах будинків, лавочках та асфальті учасники пишуть слова «Кохай» та «Мрій». На вулиці Океанівській на другому поверсі багатоповерхового будинку чоловіки знайшли напис інтернет-адреси. Зафарбували. Пенсіонерка Марія Лавська мешкає в будинку номер 18 на вулиці Океанівській. Подібні акції підтримує, так як і сама неодноразово зафарбовувала надписи інтернет-адрес на стіні свого будинку. Брала цеглинку і затирала, забілювала. Бачите, там побілена трішки. Робили самі. А якщо це ви зробите, то можеш трошки красивіше, ніж я. Хай ходять, хай малюють нам те, що треба малювати, а не те, що не треба. Ну, якщо це допоможе, якщо це буде на добро, то дай Боже. Протягом 2 годин знайшли та зафарбували 10 надписів. Вікторія Андрушків, Василь Філімон, новини ЮА, Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 17:00.